Воював з 14 по 18 рік, по кінець 18 року. Це стара історія, давня дуже. Так хлопці назвали, тому що і я так себе веду в бою. Викладаюсь по максимуму, тобто і всю свою злость, ненависть обращаю проти противника. В голові, коли йде бій, одне – вижити, виконати бойове завдання. Бистро робиш і бистро думаєш, щоб лишитися живим. Зараз в мене посада головний сержант батальйону, але коли треба, я продовжую виконувати завдання як піхотинець. Мені треба займатися сержантським та рядовим складом, готувати, навчати. Готуватися і ще раз готуватися, і не жалкувати себе на навчаннях, бо це дуже потрібно. Хоча до війни дуже важко себе підготувати, але це треба робити, бо по-другому, ну, інакше ніяк. Чим більше будеш тренуватися, тим більше вероятність вернутися домой живим, здоровим. Не хочу я жити під Росією. От і вся мотивація. Я українець, я тут народився в Україні, виріс. Ну, не хочу я жити в Росії.